Вітаю в ефірі студії репортер з вами Тетяна Борумбій. Як завжди, говоримо про актуальні та важливі теми. Сьогодні Україна відзначає річчі роковини аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Для подолання наслідків аварії вточасно вистачало знань спеціалістів та обладнання. Сьогоднішній ефір про тих, хто постраждав внаслідок аварії, та про людей, які допомагали ліквідувати катастрофу. Про це спілкуємося з директором департаменту охорони здоров'я одеської обласної адміністрації Наталією Одарі Захарівою. Вітаю вас Стас. Вітаю. користуючись нагодою. Трохи про актуальне одеський регіон до травневих свят перейшов до жовтої зони. Що це означає для області, і чому ми переструбнули через помаранчевий рівень? Ну, по-перше, я дякую, що ви мене запросили до ефіру, тому що саме питання Чорнобильської АЕС у нас стояло конкретно розглядалось з департаментом. Ми готувалися до цього і був розроблений план. Але про це далі. Ну, щодо епідситуації на сьогодні, дійсно, 24.04 техногенною державною комісією нас було виведено в жовту зону. Але саме червона зона, оцей карантин, і він і дав нам цей стрибок, що ми змогли б перейти. І все ж таки ми бачимо, що коронавірус нас потихеньку покидає. Але на сьогодні ми не будемо розслаблятися, так? тому що ми бачимо, у нас хворіють дітки, хворіють вагітні. Частково медики десь уже, хто почув та вакцинується, пішов на спад, але є ті, хто хворіють. На сьогодні ми маємо 64 завантаженості ліжок, але це саме ті хворі, які в дуже важкому стані були доставлені до лікарень. Тому, ну там уже такий термін, той, що ми говорили, 10 днів і на виписку сьогодні розглядається до 15-18 днів. А є такі 10 випадків, які дуже важкі хворі, тому ті знаходяться на апаратах, на кисню і. Ще знаходяться в лікарні. Стосовно саме жовтої зони, да, ну, багато про це не буду говорити. Жовта зона вона передбачає зі сторони медицини то ще в нас не дозволені планові госпіталізації, тільки ургентні. І більш того, ми ж знаємо, що і в зеленій зоні мають бути маски, антисептики, дистанція. Але більш там уже все дозволено. В жовтій зоні все ж таки відвідування соціальних закладів заборонено. Ну, там Одна людина на 4 квадратних метри, да, скупченість там до 30 більш не дозволяється. А взагалі так хочу такий, як маленький підсумок, сказати, що розслаблятися ми не будемо, да, тому що йдуть свята і все-таки Одеса, місто турист. Сьогодні у нас дороги вже є, і не тільки Одеса, а й регіон. Да, це саме направлення Київ, Ізмаїл, вже всі чудово їдуть туристи. Тому запрошую жителів міста, жителів регіону, все ж таки зберігайте дистанцію, знаходьтеся на території, якщо це скупченість, в масках, використовуйте антисептики да, і мийте руки. Саме що то конкретне головне. і головне і діткам, і самі дотримуйтесь гігієничних цих норм саме. І так, я думаю, що ми потихеньку подолаємо таку нелегку да, якби, е трагедію, цю пандемію ковідну. Але ця трагедія все ж таки не зрівнюється з цією трагедією, яка була 35 років тому, а це саме. Катастрофа, яка трапилась на АЕС Чорнобильський, де ми знаємо, що сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих, хто вже кого сьогодні немає. І дякуємо тим, хто саме сьогодні є, але в ті моменти важкі, не знаючи, що, як, а саме і медики були залучені, і ніхто нікого не запитував, чому і як. Це одне з великих, така велика трагедія ядерна. Ми це всі знаємо. Тому, Саме повернувшись до цієї трагедії, да, департамент охорони здоров'я розробив такий план саме диспансеризація, Глядачи, що в нас і пандемія, ми її розпочали, да, щоб все ж таки хоч чимось шанувати і допомогти тим людям. У нас їх 6,5 тисяч у регіоні. Да, це півтори тисячі перша категорія і до три тисячі друга категорія захворілих. І хто були учасниками? Нами був розроблений план, і направлені мобільні бригади щодо диспансеризації. Це ультразвукова діагностика і мамографічна діагностика. За період, там, за дві неділі, ми встигли півтори тисячі обстежень зробити. З них там були мамографічні до ультразвукова була 500 і 300 мамографічні і загалом обстеження. Також були проліковані в лікарні, в лікарні третього рівню. Хто звернулись, хто при обстеженні були. Ми не відмовляли і хворим з ковідом на цей момент, коли саме от на період пандемії. Але зараз ми перейшли в жовту зону і ми до обслідження диспансеризації цього доведемо. А також хочу відмітити, що ми працюємо з громадською організацією. І було запропоновано змінити дислокацію саме реабілітації чорнобильців, тих, що ну, людей, хто Живолі, да так. хто були саме там, і хто є всіх категорій. Угу. Реабілітацію ми розглядаємо саме шпиталь ветеранів. У нас є шпиталь, ви всі про нього знаєте, і він має функціонувати, працювати. Да, якби на сьогодні ми розглядаємо там виділення 20 ліжок. І ми подали до Міністерства охорони здоров'я щодо внесення у постанову Кабінету міністрів Змін, тому що колишній адрес ще залишився це Тініста. там mm -hmm. колись було, де зараз лікарня медичного університету, клініка. І ми все ж таки міняємо заклад, це буде обласний заклад. І розглядалося питання на комісії з охорони здоров'я депутатами. Тому я думаю. І от диспансеризація це виділення коштів з програми здоров'я Одещини, угу. тому що це ж все фінансується. Так Зачай. і виїзди, і спеціалісти, ті, хто виїжджали їм нарахування на заробітну плату, і піднялось питання щодо реабілітації, чи це будуть з державних десь якісь залучені кошти з обласного бюджету, але дане питання стоїть на контролі в області. Скажіть, будь ласка, ми 100% усі знаємо, що жителям таких великих районів в області ну, їм точно допомагають. Що стосується маленьких населених пунктів, як область допомагає ним? Ну, от Саме диспенсаризація проводилась по районам. Ми виїжджали туди, це не в місті Одеса. Місто Одеса виділило кошти на диспансеризацію. Тому році і на лікування, і на медикаменти Чорнобильцям були виділені міською владою. А це саме обласною ну, адміністрацією за рахунок обласних коштів проводиться проводиться і вона буде закінчена. Uh -huh. Ми доведемо, тому що вже заплановано, і на північ зараз мобільні бригади поїдуть. Це саме по районам, де людей більш того, ми як відпрацьовували дане питання, щоб голови ОТГ направляли людей. Якщо це знаходиться в Ізмаїлі, то от Софіанівська ОТГ зібрала в себе місто Ізмаїл uh -huh. було, запрошували людей, до доставляли туди людей. Тому це саме відпрацьовувалося. І... Ми розпочали з Ізмаїла а в плані у нас закінчити білгород Білгород-Дністровський. Ну так, ще північ об'їхати, да, угу. да, і саме довести вже всіх обстежити. Є таке завдання. З огляду на те, що зараз усі, майже усі сили направлені на ковід, розкажіть, як і де можуть отримати допомогу люди, які постраждали саме від Чорнобильського. Ургентна служба працює цілодобово. Це лікарня обласна нашого третього рівня, яка і забезпечує і область, і місто сьогодні. Це не COVID, вона ковідна стала теж. Слід додати, тому що у нас зараз 28 ковідних лікарень. Також у нас працює лікарня міська лікарня номер 1 міська лікарня номер 11 10 міська лікарня, Ізмаїльська центральна районна лікарня. Я знаю, що вони 100% працюють з Чорнобильця, також Дунайська обласна лікарня, в них там є і центр діалізу. Тому сьогодні відчинені двері для всіх ветеранів. Більш того, за пандемією у нас дуже їх пройшло багато. Ви це всі так. самі розумієте, не тільки ветерани Чорнобриці, ветерани АТО, ветерани Великої Вітчизняної війни. Тому пам'ять вшановується і ми помнимо, і над цим ну, якби, віддаємо свою шану. І саме мінімальне, що ми можемо зробити, ми якби, допомогти таким чином. До речі, хотіла дізнатися, зараз у нас дуже активно йде вакцинальна компанія. До якої категорії а, громадян входять саме а, люди, які постраждали від Чорнобильської аварії, і чи є якісь обмеження, застереження, можливо, про вакцинацію? Обмежень немає сьогодні. І як люди, які хворіли, це є не протипоказанням щодо вакцинації. На сьогодні Одеська, Одеський регіон у нас саме. Якби такий неслухняний. Ми на сьогодні маємо негативну динаміку, тому що медики, наші чуть чуть не послухались, але ми набираємо обертів. І на сьогодні, я думаю, що все ж таки люди почують мене, почують всіх, хто про це говорить. А саме сьогодні буде вакцинація одним з головних моментів. Це дуже Щоб не хворіти, да. І в інших країнах ви всі розумієте, що ніхто ні у кого не запитує. Ти працюєш, ти вакцинуєшся. Прикладом є Арабські Емірати, да, де ми бачимо, що ніхто ні у кого не запитує. Йдеш на роботу, ти провакцинований. Так має бути в кожній країні, тому що на сьогодні вакцинація є самим головним. Да, це ми говоримо. Все ж такі застереження, дистанція, маски. Це все добре. Але це все частково, ви розумієте. Один послухав був масці, а другий приніс додому інфекцію. І не вглядів, якби за собою, але вже й приніс додому. Тому сьогодні ми маємо 20,5 тисяч вакцинованих. І вчора ми отримали 14 тисяч AstraZeneca – це корейська корейський виробник Корея. І саме 60. Оце і буде ця категорія, яку я запрошую. Дійсно, хто не захворів, хто все ж таки дочинав, дочекався вакцинації. Вакцинація в Одеському регіоні сьогодні абсолютно безкоштовна. Сьогодні кожна людина, кого набрали, може набрати. У нас працює 72 пункти вакцинації, 10 бригад, вже 11, тому що ще одну на, ми підготували на коронавака. а Pfizer було 10. AstraZeneca 9, 1, Pfizer, і додатково, і вже ми додатково долучаємо. Сьогодні запрошую абсолютно всіх медиків, хто ще не вакцинувався. Будь ласка, вакцинуйтесь. Уже всі медики, ті, хто дали якби, приклад, і ви бачите, на сьогодні, що ми маємо результати, вже з'являються антитіла. Прикладом себе приводю, ми з департаментом вакциновані. Ще раз повторюю, вже очікуємо на другу ревакцинацію. Це десь з 15 травня розпочнеться другий етап. Тих, хто 23 лютого був, угу. да, 23, 25 лютого ми розпочали першу вакцинацію. Ті, хто були вакциновані, зараз 15 травня вони вже йдуть на другу вакцинацію. Тому три дні інтенсивно перед святами ми працюємо з вакциною. І щоб не говорили, що одеський регіон не слухняний, мені дуже неприємно це слухати, запрошую ще раз, будь ласка, всі з і зрозумійте, що ніхто не пройде. О тільки буде вакцинація і хвороба. Все. Це важливо, так. Щоб почати. так важко не хворіти, то мені краще провакцинуватись. Це простіше, скажімо. А це так. друга хвиля, ми вже всі бачили, люди саме кисневозалежні. Кисню дійсно був період, не вистачало, да? тому що всі, ну, вся Україна хворіла, да? поки ми отримали ліцензії, поки дозвіли, це все був період. Якщо ми в тому році мали 400 тонн використання кисню за рік, то в цьому році за березень-місяць. А летальні випадки. Про них ми не можемо не говорити. Ми сьогодні 20-30 летальних маємо за добу. Тому, будь ласка, вакцинація дійсно сьогодні на порядку денному. Повернемося до нашої основної теми. Скажімо так, об'єктивні потреби людей, що постраждали від Чорнобильської аварії, не завжди відповідають можливостям держави. Зокрема, забезпечення медустанов необхідним обладнанням. Чи є все необхідне в Одеській області і, мабуть, планується якесь оновлення? На сьогодні ми можемо говорити про те, що ми забезпечені. Дійсно, і ковідні лікарні забезпечені на сьогодні обладнанням, і приймальні відділення. Це ті, що ми плануємо 13 відкрити, і це буде доступ і, і, чер... і постраждалим Чорнобильське АЕС, і ветеранам, і жителям. Тому що дійсно туди важке обладнання, таке КТ, МРТ, ангіографи плануються, лапароскопічні стойки. Ну, Дійсно, туди заплановане велике обладнання, воно буде мати доступ безкоштовного обстеження, тому це дуже важливо. І усі бажаючі зможуть. Усі бажаючі прийти. зможуть. У нас і. є 13 Можемати. опорних лікарень: це і північ, і південні, і місто Одеса. Ми в Одесі тільки маємо три опорні такі. чотири це обласна клінічна, 10-та міська, 11-та міська лікарня і перша. Це опорні лікарні. Приймальні відділення сьогодні на вищому рівні будуть зроблені. Тому я думаю, що ми дойдемо тих саме досягнень європейських, де наші люди зможуть заходити. Колись в мене був такий ефір в тому році, де я говорила саме про те, що хочеться зайти в лікарню як до храмів, да? заходять люди. Щоб там так привітали, зустріли, і все відповідало. Всім. І сподіваємося, що воно так і буде. Дякую ну, вам дуже я, за увагу. Я розраховую тільки на це. Дякую вам. Я вдячна вам за запрошення, заздалегідь вдячні за співпрацю, за допомогу. Я вдячна. Ну, журналісти сьогодні молодці. Вони все ж таки переключились, нас вислуховують, допомагають. Маючи таку нагоду, хочу привітати жителів міста міста, регіону зі святом Великого дня, побажати всім здоров'я і низький уклін, всім медикам. Здоров'я їм, миру та злагоди. Дякую вам дуже за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з директором обласного департаменту охорони здоров'я Наталією Одарі Захар'євою. Мене звати Тетяна Борумбєй. Слідкуйте за новинами, залишайтеся здоров'я та залишайтеся з репортером.